Дівчатка з секції спортивної аеробіки фізкультурно-спортивного комплексу «Олімпійський» останнім часом взяли участь у двох змаганнях. Перші на Кубок губернатора Сумської області проходили наприкінці листопада. Малеча у категоріях «Діти» та «Кадети» з Сум привезла 29 срібних та 2 бронзові медалі. Соревновалися ми тяжело, були сильні суперники, але ми виграли. А вже на початку грудня 38 спортсменок секції спортивної аеробіки взяли участь у Кубку Донецької області. З цих змагань також повернулись з високими нагородами. Проходили у нас соревнования в Донецькій області. Ми зайняли по тройці діти перше місце. З кожним роком рівень спортсменів у нас росте. У нас багато дітей потрапляють в збірну України. Багато дітей є кандидатами в збірну України. І зовсім недавно, в ноябрі місяці, ми стали чемпіонами Європи. Такого результату в Україні дуже давно не було. Є гарні новини і у боксерів ФСК «Олімпійський». У змаганнях на призи губернатора в Артемівську два боксери – Миколай Плясовиця та Влад Іжак – вибороли перше та друге місце. Готувалися ми усердно, їхали на соревнування з настроєм побідити, добре боксувати, вислухати тренера, виконати чітко поставлену задачу. Фінал змагань для хлопців був досить цікавий, адже дві вагові категорії, в яких вони брали участь, об'єднали. Тож у вирішальному двобої вихованцям секції довелося вийти один проти одного. Але все закінчилось миром. Несмотря на те, що ми в фінальному бою зійшлися з Владом, ми з ним друзі, і перемогу ми жребієм визначили. І я забрав грамоту за перше місце, а він забрав медаль. Тренер своїми вихованцями задоволений. Стверджує, вони показали видовищний бокс. Ребята молодці, проявили свій дух, бажання, характер, проявили тактико-технічне майстерство своє. Я дуже доволений. Боксери вже розпочали підготовку на чемпіонат України. Там будуть представлені всі вагові категорії. Отож і Влад, і Миколай зможуть вибороти своє власне чемпіонство.